Ми вітання глядачів Суспільного. В ефірі спецпроєкт «Дебати». Програма про дві різні точки зору на одне питання. І сьогодні ми поговоримо про переваги і недоліки веганства. Розпочнемо із сюжету. Веганство – спосіб життя, одним із умов якого є виключення з раціону харчування м'ясної і молочної продукції, розповідає лікарка-гастроентерологиня Ірина Боровик. За її словами, найперше за умов такого харчування в організмі може не вистачити вітаміну В12 і заліза, яке з рослинних продуктів засвоюється гірше, ніж з тваринних. Брак цих двох елементів може призвести до анемії, особливо у людей, які виконують складні фізичні навантаження, у вагітних, матерів, які дають дитині грудне вигодовування, або у жінок, які планують вагітність. Серед вітамінів, які також є необхідними, ми звертаємо увагу на вітаміни групи В, яких теж може недоотримувати людина з веган, а також на дефіцит йоду. У нас ендемічна зона, і йод є дуже важливим мікроелементом, особливо це стосується дитячого віку. Окрім того, веганство ще й передбачає проведення великої кількості часу на дворі під відкритим сонячним промінням, щоб отримати достатньо енергії сонця, а також вітаміну D, щоб якраз виробився в нас вітамін D. В наших кліматичних умовах дуже складно цього всього добитися. Тому веганам значно легше жити більш в тепліших регіонах і в тепліших краях. Ірина Боровик розповідає, що у веганів може виникати нестача цинку, який необхідний у боротьбі з інфекціями, а через відмову від молочної продукції може бути брак кальцію. Водночас лікарка каже, веганський спосіб харчування може бути корисним. Люди, які дотримуються таких суворих обмежень, це дефіцитний спосіб харчування, у них зменшується маса тіла. Тому у тих, у кого є надлишкова вага, у тих, хто має цукровий діабет другого типу, підвищені рівні холестерину, а також артеріальну гіпертензію, такий спосіб харчування може покращити стан здоров'я. Якщо ви все-таки пристали до цієї філософії, то потрібно регулярно проводити обстеження організму, особливо звернути увагу на рівень вітаміну D, вітаміну В12, а також місту заліза. І обов'язковим є прийом медичних лікарських засобів або біологічно активних добавок, які би містили ці необхідні нам елементи. На сайті Міністерства охорони здоров'я йдеться, що бути корисною, рослинна дієта має бути дотримана ретельно та уважно. Адже це не означає просту відмову від м'яса та продуктів тваринного походження. Саме здоровий рослинний раціон, овочі, фрукти, насіння, а також повноцінна заміна тваринного білка на рослинний, бобові, соєві продукти, горіхи сприяють зменшенню ризику появи багатьох захворювань. Якщо ж ви не їсте м'яса, втім компенсуєте це малопоживною їжею, очікувати на якісь корисні ефекти для здоров'я марно. У магазині веганської їжі продукти купує тернополянка Наталія. Вона уже 15 років веганка. Розповідає, що спершу відмовилася від вживання м'яса. Насправді це все відбулося природньо. Як тільки я усвідомила в своєму житті, що таке м'ясо, я більше не могла його їсти. Це відбулося прямо так в один день, коли я виросла в селі, і мої батьки, вони вирощували тварин. Ми тримали кіз, і ми, дітки, допомагали батькам цих кіз пасти. І в один день я не побачила своєї кози одної в хліві і кажу: мама, а якраз їли оце на кухні. Мама каже: а де коза? Каже: зарізали, от суп зварили, і якраз їмо. І мені щолкнуло, якийсь канібалізм, що відбувається. І все, з того моменту в мене впав цей мій світ ілюзій на рахунок м'яса. І так я перестала їсти м'ясо савців. Потім м'ясо птиці, а потім риби. Потреби їсти м'ясо, розповідає Наталія, не відчувала, а згодом відмовилася і від молочної продукції. Каже, відтоді почувається краще фізично і морально. Їм молочку, все дуже смачно. Забираю молочку, коліна починають краще розгинатися, соплів нема, коли там застуди чи ще щось. Просто прищі ті самі, теж вони дуже від молочки появляються. І знову ж так само, даю молочку в тіло. Так, мені стає смачно, язик довольний, але починаються всі ці плюшечки інші. Забираю молочку,
Тобто я думаю, що я більше люблю, молочку чи своє здорове тіло? Звичайно, що я вибираю себе. Ми є те, що ми їмо, і це не просто фразочка з інтернету, скажімо так. Це міняє, перш за все, рівень свідомості, усвідомленості, а від свідомості залежить все. Отож, про переваги веганського харчування сьогодні нам буде розказувати Тарас Іваницький, лікар-психоневролог. Моє вітання, пане Тарасе. Добрий день. Про те, які можуть бути ризики від веганського харчування, нам розкаже Галина Сеник, лікар-дієтолог, нутриціолог. Моє вітання, пані Галино. Добрий день. Наші дебати складатимуться із 4 раундів традиційно. В першому ми почуємо позиції наших учасників, в другому по 2 питання кожен поставив, в третьому раунді ми почуємо групу підтримки кожного з вас і в четвертому підіб'ємо підсумки. Починаємо з першого раунду, в якому ми ознайомлюємося з вашими аргументами, чому саме така позиція у пана Тараса. Пропоную дати вам ваші кілька хвилин, аби ви пояснили. Дякую. Добрий день, доброго всім здоров'я в цей цікавий час. Сьогодні в нас тема дискусії харчування. В першу чергу виникає питання, наскільки це важливе. І взагалі, чи варто цим перейматися, це щось обговорювати, дискутувати. Щоб відповісти на це питання, давайте подивимось, що ми з себе представляємо. Ось є людина, наше тіло складається з клітин. Всім це відомо. Тих клітин є дуже багато, вони є різноманітні, виконують різні функції. Відповідно, вони є різної будови, конфігурації, структури і так далі. І однакові клітини групуються в так звані тканини. Ці тканини виконують конкретну функцію. І також всім відомо, там тканина жирова, тканина м'язева, тканина печінки, мозку і так далі. Якщо запросити спеціаліста-гістолога і йому в мікроскоп підкладати різні скельця з різними зрізами різних тканин, то він безпомилково нам скаже, ось дивіться, оце, наприклад, клітини епідермісу шкіри, ось це м'язеві волокна, а це гепатоцити. Нагадаю вас хвилину часу. І далі, наприклад, головний мозок, нейрони. І, до речі, нейрони – це такі особливі клітини, вони відрізняються від всіх інших. Уявіть собі, є тіло нейрона, клітина, від нього відходять відростки. Багато відростків є, кілька маленьких, дендрити, і один довгий відросток – аксон. По цьому аксону, власне, і проходять імпульси від самого нейрона до якогось іншого органу. І більше 10 років тому, чому я це так пояснюю, тому що більше 10 років тому вчені відкрили в стінках кишечника клітини, ідентичні до нейронів головного мозку. І після цього прозвучала версія, що в нас є один мозок – це головний мозок, і другий мозок – це наш кишечник. Паралельно з цим відкрилася цікава особливість. Як я вже говорив, всі імпульси нервові йдуть від самого нейрона до інших органів тільки в одному напрямку. Трошки лаконічно перегрупуйте, тільки в одному, бо, на жаль, напрямку. Дуже чіткий регламент. І, відповідно, цих проводів, які йдуть від нейронів кишечника до головного мозку, виявляється в 10 разів більше, ніж проводів, які йдуть від нейронів мозку до кишечника. І з цього приводу виникає питання, хто тоді взагалі ким керує. Розумієте? Чи мозок кишечником, як ми природньо думаємо, чи, можливо, і навпаки. І ще є важливе питання. Всі знають, що в нашому кишечнику живуть природні бактерії. Вони є дуже важливі, це всім відомо і так далі. Їх кількість приблизно в 10 разів більша, ніж всіх клітин нашого тіла. Наших клітин в тілі 30 трильйонів. Пропоную дати вам можливість цю тему розвинути далі, тому що ми вже трошки перебрали час. Одну секунду, і дивіться. І фактично важливе, найголовніше питання – це що ми собою представляємо? Є таке поняття, як геном. Мушу вже вас перебити, тому що ми не встигнемо. Давайте ми це все-таки продовжимо пізніше. І для балансу дамо і вашій опоненці трохи більше часу. Наразі ви маєте хвилинку, аби прокоментувати, якщо вам є що сказати про цей факт, який ми почули. Ну, добрий день ще раз усім глядачам. І, власне, я мушу, звичайно, в цьому підтримати пана Тараса, бо дійсно роль кишківника на сьогоднішній день дуже і дуже, скажімо так, зростає, так, для нашого організму, так. І дійсно є таке поняття,
елементі, як кишківник мозок і мозок легень. От, дійсно, роль збалансованого раціонального харчування на сьогоднішній день має дуже велике значення, тому що, власне, від цього повністю може залежати наше самопочуття, наше довголіття, наша мозкова діяльність, усіх систем організму. І тому, в принципі, ну, мені здається, навіть зайвим, я також можу довго на цю тему говорити, але зайвий раз навіть не хочеться повторити одне й те саме, що дійсно їжа має сьогодні практично вирішальну роль. Звичайно, сон, фізична активність, відпочинок само собою, але потрібно серйозно думати з людям над тим, що вони їдять. Погоджуюся. Зараз маєте 30 секунд, але повернемося все-таки до веганства, бо ми просто загалом про харчування, все-таки тема нашої розмови сьогодні – веганство. Буквально в 30 секунд вкладіться, аби наші глядачі простими словами зрозуміли вашу думку. Галина підтвердила, надзвичайно важливу роль в нашому житті відіграє кишківник і оця мікрофлора, яка сукупно називається мікробіота. І ось моя концепція є дуже проста. Наше завдання, головне в харчуванні, це створити в нашому кишківнику і підтримувати таке середовище, яке буде сприятливе для життя і розмноження ось цих природних бактерій. Mm-hmm. Тому що вони є вирішальні в нашому здоров'ї. І недаремно кажуть, що кишечник є головний орган імунітету завдяки, власне, цим бактеріям. І все харчування базується на цьому. А щоб підтримувати цю мікрофлору, треба їсти багато клітковини. Це є сирі фрукти, овочі, зелень, і от ягоди. Це в першу чергу, це продукти, які містять клітковину. Дякую. Дамо можливість пані Галині пояснити свою позицію. Також трохи більше часу, 3 хвилини маєте, принаймні. Так само, як і ваш опонент. Дивіться, ну, власне, тут цікаво, знаєте, я можу однозначно в чомусь і погоджуюся, так, з пане Тарасом, але тут хотіла би, напевно, дійсно таку внести ясність таку трошки, так, тому що ми говоримо сьогодні про веганство, якщо я правильно розумію, так, про людей, які дотримуються різноманітного харчування, в тому числі споживають тваринні білки. От, і, власне, дійсно, роль клітковини дуже важлива. І вона напряму впливає на ту кількість мікроорганізмів, бактерій, так, які є в нашому кишечнику. Але хочу внести ясність, що, власне, раціональне харчування, так, і правильна, здорова, раціональна дієтологія, так, вона, власне, на меті має під собою баланс, так, білків, жирів, вуглеводів, в тому числі складних вуглеводів, куди входить клітковина. І є певна кількість, норма, так, цієї клітковини, яку людина повинна споживати на період всього свого життя, починаючи від дитинства, так, коли вже дитинка може все споживати, до фактично до старості. І вона незмінна, тобто якого б типу харчування людина не дотрималась, вона має споживати певну кількість. Приблизно це, я можу сказати, це орієнтовно це 400-500 грам овочів на добу. Це мають бути і свіжі овочі, і термічно оброблені, тобто тушковані, там, страви різні. Але має бути баланс. Звичайно, ми не беремо людей, які мають якісь певні захворювання, так, травної системи, там, ну, інші, наприклад, так, якісь моменти. Ми беремо, зараз говоримо про здорових людей і дітей в тому числі. Так, тобто має бути баланс, який саме передбачений в збалансованому харчуванні, так, в якому є і м'ясні продукти, і молочні. Чому саме, ну, не саме м'ясні? Тобто можна, можу сказати так, що більше звернути увагу на білки тваринного походження. Що це? Це яйця, це риба, це може бути м'ясна, м'ясо, так, це може бути кисломолочна, ну, чи молочна продукція. От, власне, можна відмовитись від м'яса, але важливо зберегти саме наявність отримання цих незамінних амінокислот, так? Які можуть надійти до нас саме з тваринними білками. Тобто без проблем і легко для нашого організму. Дякую. Пане Тарасе, маєте зараз хвилинку, аби прокоментувати слова пані Галини. Дивіться, Галина сказала про 400-500 грам – це буквально вага овочів, фруктів. Так. Я би це сказав, це не, бо хтось може їсти за день споживати 3 кілограми їжі, а хтось 1 кілограм. Тому це варто виразити у відсотках. І моя концепція є така, для того, щоб людина залишалася здоровою, для того, щоб в неї було нормальне середовище в кишечнику з цією мікрофлорою і так далі, якщо всю їжу, яку ми споживаємо за день, взяти за 100%, то 80%
це ідеал, до якого варто прагнути, мають складати, власне, сирі, не термічно не оброблені фрукти, овочі, ягоди, зелень. 80%. І якщо це буде, тому що тільки в сирих фруктах і овочах є клітковина. Якщо ми термічно обробляємо цю їжу, варимо, тушимо, клітковина руйнується, і це вже, воно не є шкідливо, але користі тої немає. І якщо навіть тих 20%, вибачте за грубість скажу, ми будемо, людина, не ми, буде їсти, скажімо, якусь каку, якусь некорисну їжу, то тих 80% оцієї здорової їжі, вони повністю компенсують і це не буде шкоди. Зрозуміло. А, пані Галино, 80% клітковини в щоденному раціоні, чи не забагато? Це? Фруктів, овочів. А, дивіться, тут я трошки все-таки не погоджуся і хочу внести ясність. Клітковина фактично якраз і тим відрізняється, що вона не перетравлюється і доходить до мікроорганізмів нашого кишечника. І клітковину ми отримуємо як з термічно обробленої їжі, так і з сирої їжі. Просто це різні типи, фактично клітковина, її дуже багато. І знову ж таки, якщо людина, наприклад, тут є пектин, так, в печених яблуках. Якщо людина буде споживати виключно сирі яблука, не кожна людина може споживати сирі яблука. Деякі, наприклад, підходять там печені яблука, так? Знову ж таки, є, на жаль, люди, які мають проблеми, тобто яких підвищений метеоризм, так? Тобто вздуття кишечника, ну, у відповідь на певну кількість їжі, так? І вони не завжди в цьому винні. Тобто це багато моментів, ми можемо багато про це говорити, це, ну, особливості вже той ж самої дієтології, але я би хотіла все-таки от основне донести і цінність таку до людей, щоб вони не хвилювалися, все-таки клітковину вони отримають із термічно оброблених овочів і в тому числі з неочищених круп. От. Дякую. Я пропоную... І ще одне зауваження. Абсолютно з вами погоджуюсь. Є багато людей, які мають серйозні проблеми із здоров'ям, різні хронічні захворювання, в них досить неважно працює травна система, вони споживають багато медикаментів. І для таких людей, звичайно, ми бачимо, що багато з них не можуть просто перетравлювати сирі фрукти, овочі. І є оцей перехідний період, коли нам необхідно їсти печені яблука, печений гарбузик. Я тут це абсолютно з вами погоджуюсь. Зрозуміло. Добре, пропоную більш детально поговорити в другому раунді. Пропоную зараз підвести підсумки першого раунду. Ми почули від пана Тараса таку цікаву думку про те, що невідомо до кінця, хто ким насправді керує, мозок шлунком чи шлунок мозком. Насправді цікава концепція. Кишечником, дякую. А пані Галина нам розказала про те, що основна важливість взагалі в певному балансі білків, жирів, вуглеводів в щоденному харчуванні і необхідна наявність потрібних амінокислотів. Пропоную більш детально все-таки обговорити це питання в другому раунді. Якраз в цьому раунді наші учасники дебатів мають можливість ставити питання один одному, давати відповіді і уточняти вже ті позиції, на яких кожен стоїть. Пропоную розпочати з пані Галини, оскільки перший раунд ми розпочали з вашого опонента ваше питання, і 2 хвилини, пане Тараса, матимете. Постарайтеся дуже лаконічно і максимально зрозуміло для глядачів. Це вже інше. Ну, пане Тарас, в мене буде таке питання. Фактично, не знаю, скільки часу ви займаєтесь веганством, так? Саме веганством, так? Ви дотримуєтесь? Чи вегетаріанство? Взагалі-то я не є 100% ні веганом, ні вегетаріанцем. Але я практикую понад 15 років своїми пацієнтами лікувальне голодування і здорове харчування. Дуже приємно, бо я, власне, хотіла задати питання саме більше в сторону веганства, тому що, будь ласка, можливо, ви тоді цим питанням цікавились, так, і можете мене зорієнтувати, так? Власне, що мене цікавить, зараз я так трошки підгляну, бо я з того всього... От мене цікавить, знаєте, звичайно, веганство є така більш спосіб харчування, який віднедавна, так, в нашій культурі більш, скажімо, ну, став поширенішим. Модним, так. От тут, власне, можливо, не путати модність і наскільки і це здоров'я підходить, так, і здоров'я. І от найбільший ризик, якому людина піддається, якщо вона не раціонально, так, до цього підходить і не зовсім розуміючи, що відбувається в її організмі, це втрата з часом, не одразу, втрата певної кількості, ну, першого м'язевого каркасу. Тобто це називається саркопенія, так? Вона з віком
вона завжди є після 55-60 років. От, але мене цікавить питання, тобто за 10 років, як правило, дослідження показують, за 10 років веганства людина фактично виснажує свій м'язовий каркас, тому що це є депо, так, ну, депо це резерв, так, амінокислот в нашому організмі. Коли людині не вистачає, вона бере від нас з м'язів, щоб компенсувати життєво необхідні, як то кажуть, системи. Так от питання, насправді, наскільки досліджений цей процес і наскільки ризиків? Дивіться, я можу сказати так. В мене понад 10 років, я є, скажімо так, свідком, не Єгови, а кількох людей. Один – це мій ближчий родич, і двоє пацієнтів, які понад 10 років є веганами. Причому такими 100-відсотковими, без зайвих виключень. Всі ці троє людей, вони, можна, ну, це не професійні спортсмени, але вони, скажу вам відверто, вони займаються як коні. Один є плавець, один є бігун, і один є так загальні види спорту. І я, коли дивлюся, коли вони роздягаються, я їм заздрю їхній м'язовій масі. Це от так я можу сказати. Ну, а з іншого боку, тут є, дивіться, є відомий, забув його прізвище, такий, скажу, з часом спортсмен, найсильніша людина в світі. То він не їсть тваринних білків зовсім. Арнольд Шварценеггер. Він їсть тільки яйця, жовтки, тільки жовтки, але більше ніяких інших. Потім там інші спортсмени, Майк Тайсон, такий відомий боксер. Тобто цих людей, які, ну, фактично підтверджують, що можна так жити і займатися спортом. Розумно, так? Тобто, звичайно. Враховуючи потреби організму. І разом з тим я погоджуюсь з вами, що коли людина це робить як дань моді, коли це робить неправильно, коли не налагоджує свою роботу травного тракту, а отак кидається з головою і відмовляється, це не можна цього робити. Тут я вас підтримую повністю. І тут я б хотіла добавити, тому що, ну, нас будуть дивитися глядачі, і хочеться, щоб вони правильно трактували наші, скажімо так, погляди і наше, ну, те, що ми тут говоримо. Тут насправді хочу звернути, навіть якщо ми беремо за цих спортсменів на сьогоднішній день, ну, ми не є свідками, не є особистими лікарями цих спортсменів, так, і люди також. Так. Але я думаю, що швидше за все ці люди споживають додатково джерело амінокислот, тому що на сьогоднішній день є багато добавок, от, які, ну, так звані... Компенсовують, так. АММ, тобто, ну, незамінні амінокислоти, так? І які можуть компенсувати оту недостаючу кількість амінокислот. Ну, і знову ж таки, от ви гарно зауважили, дуже важливо людині багато фізично працювати. На жаль, в моїй практиці були жінки, молоді жінки віком 30-40 до 40 років, так, які за 2 роки фактично так звано, ну, неусвідомленого веганства, тобто вони про веганство як таке не заявляють, але тим не менше вони відмовились і перейшли все-таки майже все на каші. Овочі, там, фрукти, в яких виснажились повністю запас заліза в організмі, так, це можна лабораторно підтвердити, не гемоглобін, а все-таки є такий інший показник феритин, в яких зріс кількість цукру, так званий глікований гемоглобін, це також один і з показників, які показує коливання, так, цукру в організмі. І, в принципі, я хочу просто звернути увагу, щоб люди робили це дуже грамотно і насправді зважували, наскільки це серйозно. Впливає на здоров'я. Так, пане Тарасе, маєте можливість поставити питання. І для цього, що говорить Галина, важливо, щоб в нас була повністю здорова кишкова флора. От коли наш кишечник буде здоровий, то тільки тоді оці бактерії будуть самі виробляти достатню кількість всіх вітамінів, мікроелементів, амінокислот. І я вважаю, от цей міф про незамінні амінокислоти – це є міф. Він вже давно застарів. Насправді всі амінокислоти, навіть ті, які ми не отримуємо з їжею, якщо в нас нормальна мікрофлора в кишечнику, то вона виробляє всі амінокислоти. Це результати дослідження цього... якогось? Так, це... Але для цього, я підкреслюю, тут має бути все в порядку. Ваше питання до пані Галини. Ми живемо
в сьогоднішній день. Ми не в віртуальному світі. І чому я це підкреслюю? Тому що продукти мають певну специфіку. Тобто ви погодитесь, що молочні, м'ясні продукти на сьогоднішній день зовсім не ті, які були 100-200 років тому. Звичайно. Так? І, як радив нам Конфуцій, почнемо з виправлення імен. Тобто є певні поняття, терміни, щоб не лякати, щоб не плутати наших глядачів, то дивіться. Ось ми заходимо в магазин, так? Підходимо в м'ясний відділ. І от в мене до вас питання, Галя. Поясніть, будь ласка, людям, там є маса м'ясних продуктів, різні. Щоб коли ми говоримо м'ясо, щоб ми поясніть, будь ласка, що можна назвати, що це є м'ясо, а що м'ясом не є. Чи зрозуміло ви? Серед всього цього різноманіття м'ясних продуктів. Дякую. От, якщо брати дійсно різноманіття саме м'ясних продуктів, то ну на сьогоднішній день м'ясо можна називати саме продукти, які є. Ну ви бачите їх на очі, так вже буду детально. Так, це м'ясо, так як я бачу там, наприклад, говядина, птиця, так власне це там, інші куски м'яса. Куски це м'яса, цільні куски так. М'яса, так яких не вам фарш, доведеться. Так, не фарш. Ну фарш також можна назвати м'ясом. То вже ми будемо. Ну тут вже моменти, як його приготували. І з чого, що в його є складі, тому що якщо ми беремо фарш, якщо там більша кількість сала, ну це також м'ясний продукт, але все-таки це є жир, так, і там інший склад, так, тому ми говоримо все-таки за м'ясо, як такі цільні шматки, так, ні в якому разі це не можуть бути там якісь ковбасні вироби, сардельки, то взагалі навіть не говоримо. То, будь ласка, на цьому наголосіть. Ну, так, це дуже важливо, бо щоб люди можуть так, вважати, не заміняли, це м'ясо. То ми не споживаємо ковбасні вироби, взагалі, ми їх забираємо повністю з раціону. Ми можемо залишити це, ну, як такий, знаєте, як дань моді чи традиціям на великі свята, там трошки, чуть-чуть, і то дуже так би якісно, якісно ферментовані види м'яса, так? Тобто ті, які технологічно ну, збережені. Тобто це інший зовсім спосіб ферментації, так, виготовлення продукту. Наприклад, там може бути якесь в'ялене м'ясо, ще там. От, але ми зараз, ну, про це все-таки так. То вже інша розмова, то багато часу на це піде. Дякую. Пане Тарасе, 30 секунд. Можете прокоментувати, додати, можливо, до цього? Ну, фактично, я оце, власне, хотів почути, щоб коли ми говоримо людині м'ясо, то це м'ясо. Мова йде про м'ясо, а не про сосиски, сердельки, ковбаси, що м'ясом не є в принципі. І цього не можна їсти, це отрута. Зрозуміло, це раз. Важливо. По-друге, ми живемо в сьогоднішній день, і я вважаю, це моя думка, що те, що навіть ми називаємо м'ясо, насправді ним не є. Дивіться, є свинка. На жаль, в нас регламентований час. Пропоную перейти до можливості пані Галини поставити вам добре. Друге питання. Добре? От, власне, знаєте, пане Тарас, от ви мене дійсно заінтригували тим, що кажете, що є які дослідження, які говорять про те, що організм може синтезувати незамінні амінокислот. Так. Ну, на сьогоднішній день біохімія ще не переписана, і я не знаю цих досліджень. Тому було б, хотілося б почути, ну, або потім за ефіром, щоб все-таки посилання на ці дослідження, бо я, ну, переважно все-таки керуюсь тільки доказовою медициною і світовою, знаєте, якимось такою практикою. Дивіться, тут все насправді дуже просто. В двох хвилинах. Тут все дуже просто. Ви розумієте, дуже багато речей, які мене вчили понад 30 років тому в інституті медичному, так все, більшість і залишається. Ці нові речі, от, наприклад, оці відкриття, що є так званий другий мозок, що є нейрони в кишечнику, в серці, в легенях, це дуже серйозні речі, вони спонукають до мислення, до нових концепцій, а про це не говориться. Тобто, розумієте, всі ці речі десь поза загалом, а далі продовжують мусувати ці міфи про незамінні амінокислоти. І це вже говориться офіційно, ну, що це дійсно міф. І є дуже багато досліджень, але я повторюю, для цього необхідно зберігати умову. Тут має бути в кишечнику все в порядку, має бути достатньо здорової мікрофлори, тому що оця мікрофлора, наші травні соки, вони клітковину не перетравлюють. Вона лишається, але вона є, власне, субстратом для споживання цих бактерій. Вони харчуються в основному клітковиною і виробляють
всі вітаміни, мікроелементи і амінокислоти. Причому одній людині в конкретний момент життя необхідна така пропорція тих чи інших складників. В другий момент іншій людині друге потрібно. І це все робиться індивідуально. Все-таки було б добре, якби ви сказали, що це за дослідження, щоб ми могли більш детально. Я просто хочу сказати, розумієте, відверто, я лікар-практик, я не лектор, не науковець, і я не веду, в мене нема мети комусь щось доводити. Тому то, що я читаю, дещо я запам'ятовую, а дещо лишається, і я... Зрозуміло. Чисто дякую, пані Галино, маєте 30 секунд, аби прокоментувати. Ну, я хочу єдине прокоментувати те, що фактично, власне, от все-таки за ці незамінні амінокислоти, так, і замінні, і незамінні, так, і є певна цінність білка того чи іншого, який є в продуктах харчування, так. І саме важливо, щоб для людини, дуже важливо, щоб от коли ми споживаємо саме, наприклад, яйце, це вважається ідеальним білковим продуктом, золотим стандартом на сьогодні, тому що там є баланс не менше 18 амінокислот, там є і жири, от, і фактично воно дуже гарно, легко засвоюється. На 90% яєчний білок засвоюється організмом. І до чого я веду? І, власне, всі інші продукти, ті ж самі каші, бобові, горіхи, інші види м'яса, рибу, наукою співставляється так до яйця і до цього коефіцієнта засвоєння. Та, можливо, це трошки наукові речі, але ну, медицина все-таки ну, мусить ґрунтуватися на якихось фактах. Так, звичайно. От, і коли ми, наприклад, споживаємо, от можемо говорити, там, наприклад, про каші там, чи про бобові продукти, то, от, наприклад, співвідношення засвоєння в тих самих бобових 19%. Тобто тільки на 19% можуть амінокислоти засвоїтися. І якщо в організмі тим більше є якісь певні порушення, так? Або, наприклад, немає того ідеального співвідношення, так? Балансу різноманітних продуктів, а ми не завжди можемо це забезпечити, то однозначно людина швидко, ну, через певний час, буду казати, так, попаде в дефіцит. Пане Тарасе, маєте можливість поставити ваше друге питання? Ну, і друге моє питання також, наскільки на сьогоднішній день наше м'ясо тваринне або птиці є м'ясом, тому що є факти. Дивіться, це все просто. Береться свинка, 25 кілограм, 100 днів, як вона за тих 100 днів споживає тільки порошки і воду, і її вага стає 125 кілограм. Зрозуміло, тобто ви про якість самого м'яса. То саме ті кури, які вирощують наша ряба і всі інші фірми, всі абсолютно. На мою думку, от я хочу послухати вашу думку, то на мою думку, це м'ясо, яке купує більшість людей на сьогоднішній день в магазинах, м'ясом не є. Це сукупність гормонів, антибіотиків, це тільки одна назва. Дякую, зрозуміло. Яка, пані Галино, ваша думка? Дивіться, ну я, звичайно, не є виробник м'яса, так? Я не є біотехнолог, і, звичайно, ми будемо говорити про те, що на сьогоднішній день дійсно застосовуються різні технології. Але я хочу, щоб ви зрозуміли правильно, що правильна, так, здорова, та ж саме дієтологія чи раціональне харчування не переслідує людину годувати м'ясом будь-якого гатунку. Звичайно, в нашій країні, на жаль, нема стандарту і нема, наприклад, так, в нас не маркується, в нас не вирощується в різних умовах, наприклад, птиця там чи, там, наприклад, на так званий вільний вигул, так, коли вона, там, яйце, яке, наприклад, органічне, так, ну, органічне, або, наприклад, яке в нормальних сільськогосподарських умовах ми отримали, так, тобто це, звичайно, різні речі, але, знову ж таки, людина, вона має бути обізнана, вона має, як би мовити, фільтрувати те, що вона їсть, вона має читати етикетки. І на сьогоднішній час є виробники, можливо, їх не так багато, які маркують і говорять про те, що в них, наприклад, без антибіотику чи без гормону. Звичайно, ми, ну, я не можу нести відповідальність за цих виробників, але, в принципі, в моїй практиці є позитивний досвід використання м'яса, так і продуктів, приготовлених з них, і ми не можемо забирати ті ж самі тваринні білки від дитини, ну, наприклад, чи від вагітної жінки, ну, це не зовсім буде грамотно, так? Дякую. І ми більше ризикуємо, ніж даємо плюсів. Дякую, пане Тарасе. 30 секунд для когось. Ви згадали про вагітних жінок, це дуже важливе питання, про тих, які годують грудьми. І я би ще сюди відніс спортсменів, які інтенсивно займаються спортом. То для них ідеальна їжа – це пророслі зерна.
зерна пшениці, овес, ячмінь. Як додаткові, так, до основного раціону? Там є стільки рослинного білка, що це просто, ну, неймовірна кількість. І щоб ви розуміли, тепер стає відомо, що, наприклад, древньоримські легіонери, ці воїни, які входили в римські легіони, так само римські гладіатори, основною їхньою їжею були пророслі зерна, насправді. Вони м'яса майже фактично не їли. Як багато потрібно їх з'їсти, аби замінити добову норму? Ну, ви розумієте, це отака жменька. Ага, зрозуміло. Це жменька. Дякую. Ми завершуємо другий раунд, переходимо до третього. В цьому раунді ми слухаємо групу підтримки наших учасників дебатів. Розпочнемо із людини, яка підтримала веганство. Веганство, точніше, це веганка, зоозахисниця Людмила Чуховська. Почуємо її думку, а також запитання до Галини Сеник. Веганство, насправді, це не лише про харчування, це взагалі виключення з свого способу життя будь-яких речей і дій, які спричинюють насильство чи шкоду тваринам. Тобто це їжа, перш за все, і, наприклад, косметичні засоби, миючі засоби, це і похід, наприклад, у цирки, тобто розваги з використанням тварин. Якщо брати і переваги для здоров'я, можу на своєму власному прикладі сказати, що відмова, наприклад, від молочних продуктів мені допомогла з гормональними збоями в організмі. Крім того, не потрібно забувати про величезний вплив тваринництва на зміни клімату, тому що тваринництво відповідальне за викиди парникових газів у більшій мірі, ніж абсолютно весь транспорт у світі. І потрібно розуміти, що третина суші зараз задіяна під потреби тваринництва. Це або під пасовища, або під вирощування кормової бази для сільськогосподарських тварин. У мене є запитання до гостя студії. Якщо веганство справді є неможливим і недоцільним, яким чином тоді ви пропонуєте вирішити проблеми екології, проблеми викидів парникових газів? Питання трохи з іншої сфери, але все ж таки. Ну, власне, цікаве питання, звичайно, тому що воно більше не так дієтологічно, так, гатунку, угу. Так, а якби такої екологічної ситуації в світі. Так. Я не еколог. На жаль, на сьогоднішній день я не можу запропонувати альтернативний варіант виходу, наприклад, відмовитися від виробництва, так, від вирощування великої рогатої худоби для того, щоб зменшити кількість парникових там викидів. От я, звичайно, в ряді випадків підтримую так позицію власне даної глядачки, і звичайно, ніхто не говорить про знущання над тваринами. От, ну, я не готова дати відповідь, як ми можемо побудувати наше суспільство, щоб зменшити кількість викидів на планеті, так? Тому дякую. Що, дивіться, я перепрошую, єдиний момент, якщо ми щось забираємо, ми маємо дати альтернативу. І на сьогоднішній момент я хочу сказати, наприклад, от ми переходимо так, багато штучного хутра, так, наприклад. Угу. Але ж ніхто не говорить про те, яка шкода для планети від виробництва, знову ж таки, тих же самих тканин, в тому числі штучного хутра, яке не перед, ну, неможливо його переробити, ну, якби фізично. Дякую. Я пропоную зараз послухати людину, яка підтримала сторону проти, Галину Сеник, і говорить більше про недоліки веганства. Ну, я проти веганства, оскільки багато випадків зараз є таких, що просто не вистачає якихось насиченості тих самих вітамінів в організмі. І оця дія рослинної, скажімо так, їжі, вона є, насиченість в організмі не відчувається наскільки довго, наскільки ти відчуваєш після вживання молочних продуктів, м'яса і тому подібне. Я проти цього, оскільки навіть багато знайомих є, котрі там намагалися якось відмовитися від такого виду продуктів.
продуктів, і багато випадків було, що погане самопочуття було. І після здачі якихось аналізів бачили якийсь дефіцит в певних таких, скажімо так, навіть і самі вітаміни, омега-3 і тому подібне. В мене є питання до гостя студії, чи відмова від цих продуктів призведе якось до погіршення самопочуття, до якихось хвороб. Можливо, це вплине навіть якось, знаю, що є моменти, коли впливає на жіноче здоров'я. Загалом, як це вплине на організм і чи не буде якихось проблем після відмови від м'яса, молочних продуктів і тому подібне? А також, пане Тарасе, маєте 2 хвилини, щоб відповісти. Ну, ви знаєте, якщо людина є здорова, то відмова від м'яса і молочної продукції ніяк не вплине негативно на здоров'я, тільки його покращить. Це однозначно. Але є умова при цьому, є тобто умова. Не просто відмова. Людина має переходити на тип, такий тип харчування. І ну, найкраще взагалі для очищення таким проміжним етапом – це є очищення організму. Найкраще очищення – це йде голодування. Або просто очищення в інший спосіб. Коли після цього очищення, тоді перехід на інший тип їжі, він тоді вже буде значно кращим і ну, не буде таким ризикованим. Тобто в будь-якому випадку це найкраще робити разом із спеціалістом, який в тому розуміється. Ну, ми почули тут досвід негативного впливу, тобто як це могло статися, через що? Це могло, ну дивіться, людина негативно себе може почувати з мільйона різних причин. І звинувачувати, як головну причину називати відмову від м'ясомолочної продукції, як на мене, це просто смішно. Тим більше, що кажу, от якщо цю дівчину запитатися, звідки вона вживає цю молочну продукцію, звідки вона купує це м'ясо, вона його купує в магазині. Ви візьміть молоко з магазину 10 різних фірм, поставте його при кімнатній температурі, і ви через кілька днів переконаєтеся, що жодне з тих видів молока не скисло, воно засмерділося. Розумієте? Оце проста відповідь, що ми їмо. Угу. Ось і все. Дякую. Я пропоную зараз ще послухати думку тернополян, які також бачать наразі більше недоліків у веганстві. Нагадаю, що це є опитування нерепрезентативне, тобто воно не є відображенням думки більшості жителів краю. Отож, слухаємо їхні коментарі. Також, пане Тарасе, ви зможете прокоментувати. Ні, я б на таке не пішла. Ну, мені здається, що організму потрібно м'ясо і молочні продукти. Ну, я вважаю, що це неправильно. Взагалі не варто, тому що ми сімся амінокислоти, які необхідні нам для нормального функціонування організму. Так що. А молоко просто корисний продукт, містить вітамін Д і взагалі. Якщо в нас є всі зуби, навіть і клики, то ми потрібні вживати також і ну, м'ясний ну, білок. Але єдине, що в обмеженій кількості. Не варто. Само собою, деяким потрібно з якихось причин здоров'я, але само собою їсти також багато м'яса не потрібно. Від молока, молочних продуктів відмовляти взагалі не треба, якщо здоров'я там ну, не заважає. Ну, якщо здоров'ям все в порядку, то протипоказань немає. Так само і до м'яса. Але від м'яса відмовлятися не варто. В невеликих кількостях. Та, можливо, не кожен день, але їсти потрібно. Там справа в тому, що не всі продукти засвоюються одинаково. Взагалі людство ще не готове відмовитися, я думаю. Ще немає конкурентів якихось штучних замінників. Ось так. Отака думка, наразі маєте можливість прокоментувати. Ну, що є характерним для усіх цих опонентів, можна так сказати? Я би це сказав, це є найголовніше. Жодна з цих постатей не хочуть і не готові від цих продуктів відмовлятися. Оце є найголовніше. Якщо ти не хочеш, споживай м'ясо, споживай молочну продукцію.
Переходити на веганство чи відмову від м'ясомолочної продукції може тільки та людина, яка психологічно до цього готова. Тоді вона буде прикладати зусилля, вона буде шукати інформацію, вона буде шукати лікаря, який буде консультувати в цьому питанні. Ось тоді тільки це буде мати якийсь сенс. А так, когось до чогось примушувати, на мою думку, це безглуздя. Дякую. Це чисто добровільна справа. Це є важливий аргумент про те, що це найголовніше. Дуже важлива варто інформація, почати? Так? Тобто з чого якраз так. Варто почати. Пропоную також зараз послухати думку тернополян, які бачать позитиви у веганстві. Це група підтримки нашого представника сторони «За». І також пані Галина матиме 2 хвилини прокоментувати. І я якраз таки за веганство, оскільки я вважаю, що це доволі етично. Вбивати тварин заради того, щоб отримати харчі, така собі специфіка, особливо коли в сучасному світі є дуже багато аналогів, наприклад, соєве м'ясо. І насправді веганське харчування, вони є навіть більш корисним і здоровим, тому що м'ясо в цілому, воно є дуже важким на шлунок. Якщо казати, наприклад, за людей старшого віку, іноді м'ясо може бути їм шкідливим навіть для перетравлювання. І через це якраз таки їм набагато краще їсти овочі, фрукти, щось якраз таке, що є набагато легшим. І в цілому, навіть для шкіри, веганство є корисним, тому що дійсно в збалансованому веганському харчуванні є набагато більше білків, вітамінів, які потрібні для здорової людини. Це вибір кожної людини. Певно, корисне, але це залежить від людини. Залежить від здоров'я, залежить від її вибору і взагалі від світогляду. Тобто це кожного індивідуально. Кожен вирішує сам. Для декого це цілком задоволить. Напевно, для самопочуття, для здоров'я, для скидання лишньої ваги. За медичними показаннями, то звичайно будуть давати плюси. І це треба вже консультуватися з лікарем. Ну, це діло смаку. І вегани нормально живуть довгим життям, і м'ясоїди живуть довгим життям. Тому це вибір кожного. Пані Галино, чи були, можливо, якісь перекручування фактів, чи все правильно сказали? Дивіться, я хочу все-таки доповнити таку річ, що насправді в суспільстві ще не зовсім є правильне розуміння, що таке веганство, що таке вегетаріанство, і що таке, ну, наприклад, якщо все їде, так? Це потрібно розділяти. Для багатьох людей асоціація, наприклад, вегетаріанство – це не їсти нічого. Але мова йде про те, що, ми, наприклад, дійсно є випадки, і дійсно є певний віковий період, коли людині, наприклад, це, зокрема, йде від 40 до 55 років, саме в цей період, коли, наприклад, рекомендується робити перериви або обмежено, тобто вживати кількість м'яса, в тому числі червоного м'яса. Це зумовлено певними біохімічними процесами в організмі. І чому так? Але, знову ж таки, перша, наприклад, дівчинка, так, вона сказала про те, що старшим людям більше, наприклад, ну, взагалі не треба чуть. Вона не розуміє біохімічно, що відбувається. І людина не може жити на одних овочах і фруктах. Вона теоретично може жити, але якість цього життя і тривалість цього життя будуть зовсім, не зовсім такими. Другий момент, багато людей думає, що їх зовсім заставляють відмовлятися від молока. І часто говорять молоко, шкіра. Ну, у нас крім молока є ще кисломолочна продукція. І це є зовсім 2 різні види продукту. І тому, наприклад, якщо дійсно, я все-таки з точки зору науки говорю про те, дійсно, саме молоко, воно не всім підходить і може викликати певні, от ті люди, які говорили, відмовились від молока, не зовсім, ну, стало особливо, краще. Коли йдеться непереносимість лактози. Так, по-перше, є непереносимість. Тут теж момент, що таке непереносимість лактози, і вона не завжди, ну, це окрема тема. Ага. Але, знову ж таки, саме молоко, дійсно, якість його виготовлення має значення. Другий момент, дійсно, молоко по своєму складу має так звану більшу інсулінову нагрузку. Що це таке? Тобто, на споживання молока організм має виділити більше інсуліну. Дійсно, з точки зору вплив на шкіру певним людям, це не зовсім здорово. Але ми говоримо про те, про кисломолочні. І ми говоримо, якщо ви щось забираєте, потрібно дати альтернативу. Замінити. Дуже важливо. Ще в нас є питання від редакторської групи. Пропоную продовжити цю тему. Кому показано веганство? Тобто, кому такі зміни в раціоні, навпаки, дуже корисні, потрібні, при яких захворюваннях, можливо? Можливо, у вас є досвід того, коли людина від якоїсь хвороби виліковувалася завдяки цьому? Якщо людина прийшла до висновку, що такий тип харчування їй буде на користь і варто спробувати,
то без всяких обмежень. Чи може бути таке показання лікаря? Ні, це буде корисно кожній людині, на мою думку. Тільки робити це треба грамотно, вміло, переходити з звичайного способу харчування на інший вид харчування. Якщо мова йде про хронічні захворювання, то я би це казав в першу чергу робити. Тому що це ми позбуваємось такого навантаження. Всі будь-які хронічні захворювання – це організм ослаблений, ослаблений імунітет. Організму важко. Він перевантажений шлаками, токсинами. Угу. То для того, щоб не збільшувати поступлення в організм тих шлаків і токсинів, тому що від перетравлювання м'ясомолочної їжі дуже багато залишкових продуктів залишається всередині, їх дуже важко виводити. І це є отрута. І будь-які хронічні захворювання, коли людина має, то перейти їй на їжу, де не буде м'ясних і молочних продуктів, я вважаю, це ідеально. Дякую. А пані Галино, в яких випадках, при яких захворюваннях навпаки не рекомендовано переходити, виключати, скажімо так, з раціону тваринну їжу, зокрема, і також м'ясо, молочні продукти, яйця в тому числі? В першу чергу, звичайно, якщо в людини є анемія, так? Це в першу чергу. Якщо, наприклад, фізіологічний стан вагітності, коли це маленька дитина, так? Коли йде активна фаза росту і розвитку, так? Це такі основні стани, коли не варто. Знову ж таки, дивіться, ми говоримо про те, що забрати м'ясо, зашлаковані з організму і так далі. Але, насправді, в практиці моїй, наприклад, імунітет людини може знизитися не від того, що вона забагато м'яса чи молочки приймає, а того, що в неї дефіцит білка в раціоні. Тому що імунітет, як і багато інших систем організму, складаються, і за це відповідає саме білки. Ми повністю складаємося з білка. Повністю практично в нас. І навіть будь-який, наприклад, білок переносник, щоб перенести якісь певні мікроелементи в кишечник, для цього потрібні білки. Щоб виробити антитіла, потрібні білки. Щоб просто оновилися судини. Щодня людині потрібні білки на ті процеси, на які вона навіть не усвідомлює. І, як правило, людина в більшості випадків, у нас же ж крайності є. В нас або людина просто сидить на м'ясі, або навіть не на м'ясі, а на ковбасних виробах, що ми дійсно не можемо назвати м'ясом. Так? І, наприклад, на простих вуглеводах. І, як правило, саме це є причиною, чому вона захворіває. Якщо в неї буде баланс певної кількості співвідношення тваринних білків, рослинних білків, певна кількість фруктів, овочів, ягід, в неї все буде окей. Дякую. Ми переходимо вже до четвертого раунду. Будемо підбивати підсумки. Власне, тут якраз хочу запитати, чи змінилася якось ваша позиція, які сильні аргументи опонента ви почули, що важливе було сказано сьогодні під час програми. Дуже коротко, по хвилині часу, пане Тарасе. Підсумок. Я хочу сказати, що харчування без вживання м'ясомолочної продукції є здоровим і корисним для будь-якої людини, але вона має для цього бути готовою. В першу чергу психологічно усвідомити цінність такого переходу і такого харчування. Угу. І тільки тоді буде в цьому якийсь сенс. Дякую. Ще дамо можливість пані Галині підсумувати. Напевно, в першу чергу хочу звернутися до глядачів, щоб, власне, дійсно є мета і рівень усвідомлення, з якою метою людина вибирає той чи інший шлях. Так? Якщо ми говоримо про дійсно таке якби лояльне, так, правильне ставлення до навколишнього середовища, то я за обома руками і ногами. За незнущення над тваринами, за правильне тваринництво, за правильне відношення до природи. Але це перший момент. А другий момент, дійсно, якщо, наприклад, в нас ж є риба і в нас ще є яйця, так? І ці продукти, я не думаю, що є шкідливим для, навіть з точки зору етики, так, застосовувати і споживати людям, так? Ми маємо завжди вибір. От. І третій момент перед
тим, як приймати якісь рішення, людина насправді має дуже детально ознайомитися, зважити і прийняти для себе рішення з точки зору усіх балансу, так? І морального, і етичного, і психологічного, і фізіологічного, і так, щоб не зашкодити собі і оточуючим. Дякую. Галина Сенник, лікар, дієтолог, нутриціолог, та Тарас Іваницький, лікар-психоневролог, сьогодні були учасниками наших дебатів. І також вам дякую за те, що долучилися до цієї розмови. Зустрінемося з вами наступного тижня на Суспільному. До побачення.